«Зупини капітуляцію». У ці хвилини під адміністрацією президента відбувається акція протесту. Крім столиці, активісти також збираються у Львові, Харкові, Дніпрі, Одесі, Запоріжжі та Херсоні. За словами ініціаторів, акція мирна. І чому саме зібралася та що хочуть донести мітингарі до Володимира Зеленського, знає кореспондент «П'ятого» Сергій Барбов. Він зараз перебуває на Банковій. Отже, Сергію, вітаю тобі слово. Що зараз відбувається, детальніше, з якими закликами, з якими питаннями і з якими меседжами прийшли люди і скільки їх? День добрий. Дуже багато людей зараз зібралися тут, на вулиці Банковій, під адміністрацією президента. Сотні, декілька сотень, можливо, навіть і тисячі, зійшлися вони сюди, в середмістя Києва, щоб висловити свій протест і незгоду з останніми заявами, які стосуються президентської команди, зокрема, Леоніда Кучми, який зараз очолює українську перемовну групу у тристоронній контактній групі. Так от, він заявив про те, що у нових домовленостях, які мають розроблятися до 19 червня, мають прописати те, що українські військові не мають відповідати, давати вогонь у відповідь, коли по них стріляють бойовики. Ця заява здійняла величезний інформаційний шторм. Леонідові Кучмі довелося пояснювати, чому він так сказав. Зокрема, він говорив про те, що він має на увазі, що не треба стріляти, коли відбуваються бої у населених пунктах. Однак така відповідь категорично не влаштовує тих, хто сьогодні тут прийшов під адміністрацію президента. Отож, вони вимагають, щоб були долучені авторитети громадської думки, лідери до розроблення дорожньої карти, яка стосується Мінська. Звісно, вони наголошують на тому, що всі подробиці вони не можуть бути розголошені, бо вони стосуються державної таємниці, такі, що не підлягають публікації. Утім, громадськість до цього процесу має бути долучена. Що ще говорили? Давайте подивимось. Людина, яка їде в Мінськ, вона має дорожню карту, вона має певні позиції, які узгоджуються з президентом. Вона не висловлює свою позицію в Мінську. Це абсолютно чітко зрозуміло всім. Якщо він висловлює свою позицію, то він точно не має бути присутній в Мінську, бо це не місце для висловлення своєї позиції. Тому ми розуміємо, що ці позиції насправді були розроблені в адміністрації президента. Мені здається, Леонід Данилович мав би зібрати валізку, поїхати на нуль, стати десь на рівні якогось бліндажа і вже звідти сказати те, що він думає. Мені здається, його риторика була б абсолютно інакша. Також активісти підготували ось такий перелік вимог. Це звернення, яке вони сьогодні передадуть до адміністрації президента, в якому, зокрема, і вимагають двох кадрових рішень, які стосуються прес-секретарки Володимира Зеленського. Вони вважають, що вона, цитую, дискредитує українських військових та Україну на міжнародній арені своїми заявами. Це була цитата із того звернення, яке сьогодні передаватимуть до адміністрації президента. Також вимагають у гаранта відправити у відставку керівника його адміністрації, пана Андрія Богдана, адже на їхнє переконання і на думку авторитетних юристів, Богдан підпадає під дію закону про люстрацію, бо працював в уряді Азарова. То ось такі от вимоги, акція триває, і я бачу ще, що навіть за цей час, поки я вмикаюсь до етеру, кількість людей збільшується, їх тут точно вже тисячі.